Буковина знову серед лідерів за кількістю хворих на коронавірус. Лише за минулу добу до лікарень госпіталізували понад 60 жителів області. Четверо людей померли. Тому, наймовірніше, вже з наступного тижня карантинні обмеження будуть посилювати. Більше про це дивіться у сюжеті моїх колег. Буковина разом із Львівською та Вінницькою областями серед лідерів, де найнебезпечніша ситуація із поширенням коронавірусу. У парламенті не виключають, що у нас можуть посилити карантин до помаранчевої, а то й червоної зони. Помаранчева і червона зона, вона буде адаптована тільки в тих областях, де є проблема. Найнебезпечніше сьогодні в плані епідемії є три області в Україні. Це Буковина, це Львівська область і Вінницька область. Там, скоріш за все, буде змінюватись колір обмежень. Разом з тим, ситуація із захворюваністю загострюється по усій країні. З високою ймовірністю ми очікуємо, що Державна комісія ТЕБ та НС за результатами показників, індикаторів, які враховуються при зонуванні і зафарбуванні цих зон, уже прийме рішення цього тижня про те, що з понеділка на всій території України буде запроваджена жовта зона інфекційної небезпеки. Якщо ще у липні ковід підтверджували у максимум 10 буковинців за добу, то уже зараз позитивний тест отримують по 150 жителів області. І серед цієї статистики можна розгледіти, наскільки ефективна імунізація, каже Сергій Осадчук. Практично 100% нових випадків інфікування – це люди, які не вакцинувалися. Ми маємо дані з наших лікарень, які профільно лікують хворих на COVID-19, про те, що практично жодної госпіталізації серед хворих, які були би вакциновані. Голова Чернівецької ОДА зазначив, що темпи імунізації на Буковині не спадають. Разом із тим, вакцинальна кампанія є надто повільною, щоб буковинці могли максимально захистити себе. До слова, у краї збільшили кількість пунктів щеплення, зараз їх є 84. Мар'яна Кебич, Максим Демко, Чернівецький промінь.